Прикордонники приземлили ворожий шахет над Чернігівською областю, повідомили в оперативному командуванні «Північ». Перехопили ворожу пташку близько першої години ночі. Ми вчасно отримали інформацію про можливе ураження дронами, і через деякий час ми побачили його в небі. Було відкрито вогонь зі всієї стрілецької зброї, яка була в наявності, в результаті чого дрон упав у полі та вибухнув, не долетівши до визначеної цілі. Окупанти вирішили вимкнути мобільний інтернет в Луганській області, нібито через обстріли. Про це написав гауляйтер Луганщини Леонід Пасічник в Телеграм. Нагадаю, вранці у Луганську атакували окупантів. У соцмережах пишуть, що прилетіло по будівлі Луганської академії внутрішніх справ, в якій з 2015 року розташовувались російські військові, повідомляють у телеграм-каналах. Загарбники нібито використовували ці приміщення як казарми для особового складу. Окупаційна влада заявляє про двох поранених в результаті вибуху. У Міноборони РФ вже відреагували. Кажуть, нібито українська авіація вдарила по Луганську ракетами «Шторм Шедоу», які нещодавно отримала від Великої Британії. Москва горить. У центрі міста в небо здіймаються клуби чорного диму. Свідки викладають відео у соцмережі. За попередньою інформацією, палає будівля готелю «Інтерконтиненталь» на Тверській. Росія вдарила по селу Хатне Харківської області. За даними ОВА, поранення зазнала жінка 43 років. Також в адміністрації повідомили, що внаслідок обстрілу села Огурцеве Чугуївського району поранення отримав цивільний чоловік 61 року. Наразі медики надають постраждалим допомогу. У місті Клинці Брянської області впав вертоліт, пишуть Розмі. Відео з різних ракурсів зняли очевидці, мешканці міста. За їхніми словами, під час польоту пролунав вибух і вертоліт впав. Місцеві пабліки повідомляють, що перед вибухом в небі нібито бачили російські гелікоптери Мі-8 та Мі-28. За попередніми даними, гелікоптер могла збити російська ППО. В екстрених службах Росії вже встигли сказати, що катастрофа сталася через вибух двигуна. Згодом з'явилася інформація, що впав не один літак, а два. Попередньо другий звалився в районі села Сурецьке Мураха Брянської області. Президент України Володимир Зеленський прибув до Італії. Це перший офіційний візит з початку повномасштабного російського вторгнення. Український лідер у Римі зустрівся з італійським колегою Серджо Матареллою, повідомили у прес-службі президента. Очільник держави також зустрінеться з міністрами Мелоні і Таяні. Також у Володимира Зеленського запланована зустріч з Папою Римським у Ватикані. Вночі ворог здійснив чергову атаку дронів. Найбільше постраждала Хмельниччина – 11 поранених в області. У самому Хмельницьку 4 влучання, пошкоджено навчальні та медичні заклади, адміністративні будівлі, промислові об'єкти, багатоповерхівки та приватні будинки, повідомили в ОВА. Внаслідок атаки «Укрзалізниця» запустила додаткові поїзди-шатли для підвозу пасажирів, а також спільно з місцевою владою розробила інструкцію щодо змін у курсуванні поїздів. У повітряних силах ЗСУ відзвітували. За ніч знищили 17 з 23 запущених іранських дронів «Камікадзе» «Шахет». Крім того, вночі знищено БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Дісталося і Донеччина. Вночі загарбники обстріляли Краматорськ, повідомляє міська рада. На місці влучання вирва. Обійшлося без постраждалих, йдеться в повідомлення. Вибухової хвили повибувало вікна в будівлі поряд з містом прильоту. Швейцарія дозволила реекспорт військових матеріалів. Це важливий крок до постачання Україні озброєння, повідомляє Євроньюз. Дві палати швейцарського парламенту та Національна рада проголосували за поправку до закону про військове спорядження. Таким чином, зброю швейцарського виробництва можуть передавати в інші країни після закупки. Нагадаю, раніше Швейцарія блокувала постачання озброєння, оскільки з 1815 року дотримувалась політика нейтралітету. Через це Швейцарія відмовила Німеччині у передачі боєприпасів для зенітки «Гепард». Уряд Німеччини сформував черговий пакет військової допомоги для підтримки України на суму близько 2,7 мільярда євро. Про це пише видання «Шпігель» з посиланням на урядові джерела. Відтак, Україна отримає ще 20 бронетранспортерів «Мардер» та 30 танків «Леопард-1», 18 колісних гаубиць, 4 системи протиповітряної оборони «Іріс-Ті», ще 12 пускових установок «Іріс-Ті» і сотні керованих ракет для цієї системи, а також до 200 розвідувальних безпілотників. Крім цього, планується передача сотні захищених бойових машин і понад сотні машин логістичної підтримки. Це найбільший пакет озброєнь, який Німеччина надала для посилення українських збройних сил з початку повномасштабного російського вторгнення.